чесно кажучи, якщо виходити з концепції художника, то я б назвав вінегрет. Але все інше там онлайн працює вплоть до меню. Перевірено. Сьогодні ми чисто з псом. Обдурили Кася, кинули її без дому і пішли ганяти з псом далеко-далеко. А з Касею далеко-далеко не побігнеш. Ми вирішили трохи прогулятися повз всякі ставки, подивитися, як воно. Сонце сідає сьогодні. Вийшли на Лебедине озеро. Всі зібрались в купу. Там щось сиренькі діти у нього. Крила тренуюсь. Ну що їм тренувати і тренуватися такою погодою, як зараз. Трошки посиділа біля людського житла і погнали далі. Риби стрелять вздовж берега, лапи розминати. Да, Дінсон, бачиш уже як темно, вже чорну собаку і не видно. Тому підемо ми додому.